Новорічні свята продовжуються. Залишилося відзначити старий Новий рік та водохреща. Завжди чекаємо новорічних сюрпризів і подарунків, відчуття чогось незвичайного і доброго. Але чудеса, не дивлячись ні на що, все ж таки трапляються. Напередодні Нового року Ужгородська школа номер 14 отримала казковий сюрприз. Благодійний спонсор з Австрії подарував школярам мікроавтобус. Ми, наша організація «Рука допомоги», яку я маю честь представляти, вирішили якось допомогти в цьому вирішенні цього питання, а саме намагалися, ну і в нас це вдалося залучити дітей до навчання в школі шляхом придбання мікроавтобуса. Тому що багато дітей нашої школи навчаються у віддалених районах. Це вулиця Артилерійська, також мікрорайон Радванка. Більшість з них є діти з малоімущих сімей, малозабезпечених. Вони не мають грошей на маршрутку, коли не можуть відправляти власних дітей. Також значна частина з них є маленькі діти, це діти 6-8 років. Батьки бояться інколи відправляти їх у школу, тому що дорога далека, є досить багато, треба переходити дороги. У нас місто Ужгород досить загружене транспортом. Ну і ми вирішили таким чином вирішити це питання. Сьогодні, завдяки благодійному фонду Герберта Степіча з Австрії, нам було подаровано мікроавтобус «Газель» для безпосереднього довозу дітей на навчання школи. Це мало би, і ми будемо дуже надіятися і самі прикладемо максимум зусиль до цього, щоб покращити, дати якісну освіту діточкам, щоб вони могли, не боячись навчатися в інших школах, інтегруватися в навколишній світ, в суспільство, також навчатися в інших вищих навчальних закладах, щоб вони були повноцінними членами нашого суспільства. Для цього ми прикладемо максимум зусиль. Проблема ромської освіти досить сильно відчутна в місті Ужгороді, так як і по всій Україні, так і в усьому світі. Я переконана, що якщо не говорити про проблеми, якщо не намагатися їх вирішувати, то вони будуть тільки збільшуватися. І тому основною проблемою я озвучую проблему відвідування учнів роми школи. В зв'язку з цим і педколектив, і дирекція школи, і небайдужі люди – поважали за потрібне звернутися по допомогу до благодійників. І знайшли людей, котрі не є черствими, котрі напередодні новорічно-різдвяних свят, вирішили зробити такий подарунок учням цієї загальноосвітньої школи, яка відома своєю давньою історією, яка саме 22 грудня 1926 року була заснована, яка на днях буде святкувати чергову свою річницю 86-річчя школи. І це чудово, що і учні, і дорослі, і вчителі мають змогу повірити в чудо. Чудо, яке приносить Миколай. На даний момент це втілилося в допомозі австрійського благодійного фонду Герберта Степіча, в допомозі Райффайзен Банку Аваля, які знайшли можливість виділити кошти на шкільний автобус для довозу учнів школи, які навчаються в загальноосвітній школі номер 14, не мають змогу оплачувати загальноміський транспорт і отримали змогу безкоштовно добиратися до місця, де вони бажають вчитися. Хотілося б, звичайно, щоб до цієї справи, долучення дітей до навчання, більш активно включилися і громадські організації. Зокрема, те, що стосується виготовлення документів, а те, що стосується якогось пропаганди навчання, пропаганди відвідування закладу. Я бачу перспективу розвитку освіти для ромів ще й у, можливо, облаштуванні дошкільного навчального закладу, тому що наразі дошкільна освіта – це є та слабка ланка, яка не дає можливості далі розвивати те позитивне, що у нас є потім у початковій школі і в середній також. Я рад очень, что вот сегодня в этом дворе есть автобус новый для ромских детей. Я очень рад, потому что этого никогда не было. Для
для ромських національностей. А зараз це є, і дітям буде легко очень добиратися в школу. Радість дітей була величезною, адже відтепер шлях до школи буде коротшим у часі, а при нагоді можна буде відвідати найгарніші куточки нашого краю. Автомобіль, який подарований для школи благодійною асоціацією, подарований для того, щоб діти могли період і зимовий, і літній доїжджати до школи.